Голова обласної ради Ігор Вдовенко переконує, що під час вчорашньої ДТП був тверезим. Нагадаємо, 4 жовтня близько 12-ї години дня на розі проспекту Миру і вулиці Героїв Чорнобиля автомобіль Hyundai Tucson, за кермом якого був голова обласної ради, не дотримався безпечної дистанції та здійснив наїзд на авто ЗАЗ «Славута», що стояло попереду на світлофорі. У свою чергу автівка покотилася вперед і вдарила інше авто «Деуланос». Внаслідок аварії автомобілі отримали пошкодження. Тоді у свідків ДТП виникла підозра, буцімто водій «Хюндая» був у нетверезому стані. Про це одразу з'явилася інформація на шпальтах газет та екранах ЗМІ. Аби розвіяти сумніви та підозри, Ігор Вдовенко зібрав журналістів на прес-брифінг. Будь-яке ДТП – неприємна річ, відчув це на собі, за браком, мабуть, практики поводінню. Допустив неохайність, приніс вибачення людям, які постраждали, техніка яких постраждала, готовий нести адмінпокарання. Після проходження наркотестів, маючи вже відповідні висновки, я можу щось говорити і стверджувати. Ігор Вдовенко зачитав журналістам заключення медиків. Вдовенко Ігор Станіславович, ознак сп'яніння не виявлено. Загалом Ігор Вдовенко збентежений ситуацією, яка сталася. Він вперше потрапив у ДТП за 27 років. Зазначив, в знаки далася недостатня практика водіння, адже більшість часу їздить з водієм. Того ж дня голова обласної ради прямував до лісу по гриби один за кермом. Наразі у Ігоря Вдовенка вилучили водійське посвідчення, матеріали пригоди поліція збирає та готує до суду, де приймуть рішення щодо міри покарання.